25 зіткнень з окупантами сталося минулої доби на Східному фронті. Загарбники продовжують знищувати наші міста артилерією та авіабомбами. Але українські захисники у надскладних умовах женуть окупантів назад на болота. Тих, хто не втік, або ліквідовують, якщо ті чинять опір, або ж беруть у полон. Ми більше про події на Сході розкажуть мої колеги. Сили оборони України міцно тримають оборонні позиції на Сході та нищать ворожу техніку та окупантів. Та й самі загарбники у цьому допомагають. Покорили поруч із вибухівкою і спалахнула їхня вантажівка, що везла боєкомплект ближче до позицій. Я чую. Ох, ти скромна. А так прикордонники женуть з нашої землі окупантів. Ой, хорошо, ой, красиво. Наші захисники крок за кроком йдуть вперед, вибиваючи ворога з нашої землі. Зачистка пройшла успішно, одного пі***ра законтролили. Під час зачисток території постійно поповнюється обмінний фонд. Нічого необычного. Просто в багажнику везуть пленного. Наловили, там ще спереду машина є. Серед полонених зустрічаються справжні відморозки, які мають по 6 судимостей. Я устал, я в шостий раз сижу. Сидіть устал? Шостий раз уже. Хотіло місце? Думав, проскачу як-небудь і все. Протягом дня нашим захисникам вдалося на кількох напрямках просунутися вперед. На Бахмутському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії біля Ягідного та Берхівки. Завдав авіаударів в районах населених пунктів Спірне, Роздолівка, Левадне, Краматорськ, Костянтинівка та Біла Гора. Підрозділи Збройних сил України вели штурмові дії на напрямках Роздолівка, Краснополівка та Берхівка, Ягідне. Мали успіх. У рамках оборонної операції в районі міста Вугледар тривають заходи покращення тактичного положення. Так, наші підрозділи війська тут просунулись у бік противника до 1 кілометра. Поряд з тим ворог інтенсивно обстріляв цей населений пункт. Щодня потерпає від обстрілів Торецьк. До ворожої артилерії додалися атаки авіабомбами. У місті щодня з'являються нові зруйновані будинки цивільних. Нині у смертельній небезпеці перебуває близько 8 тисяч містян. А скільки у вас тут людей живе в домі вашому? Чоловік 20-25. Пенсіонери? Пенсіонери. В основному, так. Молоді повиїжджали? А діти є? Де ви тут хоч ховаєтесь? У квартирі. Правоохоронцям вдалося вмовити евакуюватися багатодітного батька, який сам виховує 4 дітей. Ну, школу просто розбомбили, перша школа. Саме наша любима. Друзі, однокласники де? Уїхали всі. Дєва, дай мені. У вас теж красива якась. От у нас два яйка, от дайте мені. Вот так вы будете с нами выезжать. Только каски будут поменьше немножко. Також погодилася виїхати ще одна жінка з 11-річною донькою. Крім того, сили оборони допомогли евакуюватися 11 мешканцям села Благодатне, які наші бійці визволили минулого тижня. Сергій Вендін, Олександр Сальчук, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.